Пані Віто, вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть нам, чим сьогодні ділилися? Зазвичай ділимося всім необхідним, від взуття і до одягу, і для маленьких діток, і для старшого покоління. В принципі, в нас можуть отримати допомогу всі вікові категорії, що потребують. Як взагалі змінюється потреба внутрішньо переміщених осіб від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні? Ви знаєте, вона не змінюється. Змінюється лише сезон. А вже відповідно до сезону люди і чи шукають одяг або взуття. Частіше всього з дітками приходять, тому що діти, ми знаємо, зростають набагато швидше. Тому з малюками часто до нас мами приходять, шукають одяг і взуття, щоб не купувати. Вони можуть брати у нас на локації на Січових Стрільців 6. Там люди періодично приносять, які мають можливість віддати одяг або взуття. І постійно є Google-форми, де реєструються люди, які мають потребу у цьому. От безпосередньо про те, що і люди можуть приносити одяг, який він все ж таки має бути, можливо, чогось потребуєте найбільше, і, можливо, дитячий одяг, там верхній, взуття? Взуття постійно потрібно, так, це найбільш актуальне. А по одягу важливо дивитись на сезон, щоб не було важко навіть шукати, той одяг краще по сезону приносити. Зараз на весну вже ми очікуємо бажано верхній одяг. Звичайно, це верхній одяг і взуття – це найбільш таке поширений запит людей. Тому що кофти, штани, спідниці таке от в основному є, але люди шукають частіше всього куртки і взуття. Окрім того, що приносять самі хмельничани чи загалом небайдужі люди, де ще берете одяг? Речовий ринок. Ми шукаємо партнерів там. Є люди, які дають нові речі. Також співпрацюємо з різними громадськими організаціями, якщо в них є надходження більшої кількості гуманітарного вантажу, ніж їм потрібен, то ми співпрацюємо, ділимося один з одним тим, чого є в надлишку. І так ми працюємо вже, в принципі, протягом всього часу, коли почалась повномасштабна війна, ми знаходимо вантажі, знаходимо людей з відкритими серцями, які готові віддавати, ділитися своїм. І так допомагаємо один одному. Чи взагалі часто і регулярно звертаються внутрішньопереміщені особи за підтримкою? Регулярно в нас форми відкриваються щотижня і інколи навіть двічі на тиждень. І ось сьогодні я запитувала, до 30 людей на такі видачі приходить. Бачили, що відкрили ще одну форму, наче вже завтра можна чи сьогодні навіть заповнювати. Це безпосередньо бачили, що там будуть роздаватися і такі собі пакети для гігієни. Хто зможе податися, де знаходиться сама форма і все ж таки, що буде у пакунку? По формі виходить там і написана адреса. Якщо людина реєструється, то є адреса і також... В принципі, вказується категорія тих людей, на яку ми відправляємо таку форму. Пане Віто, дуже перепрошую, ми вас не бачимо. Можливо, ви камеру вимкнули, або, можливо, перейшли все-таки на форму, аби нам детальніше розповісти. Так, я дивлюся, зараз зареєстровано 57 чоловік вже на форму. Це сім'ї, чиї дружина, чоловік або діти знаходяться у ЗСУ. І адреса, де буде відбуватися завтра роздача, Січових Стрільців 6.